Все, що я зараз скажу, це моя абсолютно суб'єктивна думка. Іншого не просимо. Складно подобатися всім. Ну да, да, є таке відчуття. Дівчата, треба працювати не 12 годин, а головою. Ну вже немає часу відкладати життя на потім. І you know, you know. А коли як як не зараз? Ну, типу, я не знаю, що буде завтра. Ніхто з нас не знає, що буде завтра. Привіт. Мене звати Ліза Бортунова, я головна редакторка Вектор ненудного одного медіа про креативну економіку наша місія робити бізнес по культурою. І це новий епізод подкасту Як вам вдалося, де ми власне говоримо з визначними підприємцями і діячами креативної економіки про те, як бути тим, ким вони є, і робити те, що вони роблять. Також сьогодні, наші любі глядачі, я хочу звернутися до вас і заохотити вас підписатися на канал, поділитися цим відео з вашими друзями, Давайте популяризувати підприємництво разом. Дякую вам за це. Отож, до нашого гостя сьогодні у мене в гостях людина, яка дуже багато робить внеску до розуміння і розвитку автентики і сприйняття українськості і українських речей. Сьогодні зі мною Маша Гаврилюк, співзасновниця бренду Гуня, бренду виняткових речей. Привіт, маш, привіт, ліза. Дякую, що з нами. Дякую за те, що ви робите. І сьогодні власне про це і хочеться поговорити: про це про те, що таке автентика, як саме це зараз відображається на брендах, зокрема комерційних. У чому тут роздух підприємництва і, власне, як ти менеджеруєш функції креативні, э, системні, управлінські, менеджментські і підприємські? Так. Куча діл, давай. Куча діл, я не знаю, да. за що хвататися. Що давай я зараз допоможу. <рес> <рес> я зараз допоможу. Да, так. Перш за все, я люблю починати з питання: що робить тебе тобою? Тебе як особистість, тебе як людина, яка розвиває гуня, всі твої прови, ідентичності. ідентичні? Mm, так, слухай, це таке класне питання. Якщо відповідати коротко, мені здається, що це люди, які мене оточують. Uh -huh. Ну тобто, мені здається, що взагалі нас формує наше оточення. І якщо б щось одне обрати, то я б обрала саме оточення. Якщо розбивати це на комплексно, то це напевне там моє дитинство. Те, як батьки звертали увагу мою на творчість, тому що в мене батьки архітектори, мої якісь захоплення, мої амбіції, але все ж таки найголовніше це люди. Кайф, круто. А твої ідентичності. Як ти себе ідентифікуєш? Хто ти? А, так, ну я е, дівчина, жінка, українка, підприємниця, дизайнерка, е, співзасновниця Гуня Project. Я людина, яка е, дуже любить надихатися, щось вивчати, розкривати для себе світ? Е, е, Напевно, якось так. Круто. Ну зважаючи на те, що ми з тобою зустрілися тут і власне основний твій підприємницький проект Цегуня Проджект. Я була б вдячна тобі, якщо б ти навела різкість нашу трошки на цифри, які про проект. Тобто, повертаючись в 22 другий рік, там ті дані, які мала там у 22-му році, у вас було там близько 30 співробітників, там близько сіми країн, з якими працювали. та про обіг коштів наказали. Я не знаю, чи скажете сьогодні, навряд чи, але я мала спробувати. Окей, прийнято да, -да ми просто до цього там зважився говорили, але я мала знову спробувати. спробувати так от будь ласка різкість на основні цифри вашого проєкту бізнесу. Так, ну я зроблю дисклеймер, що ці цифри будуть приблизні, тому що я не готувала їх до зустрічі. Я можу казати так по своїй пам'яті, тому там можуть бути трошки розходжень. Значить, якщо говорити про кількість людей, залучених в проекті, то це наразі майже 80 людей, тобто це наша команда та гуня з Онлі. Якщо говорити там про ще майстрів. Та, там якісь виробництва, з якими ми працюємо, то це ну значно більше. Мені здається, що зовнішніх майстрів в нас близько 150. Ти А, десь, ну, оскільки в нас дуже багато категорій, а, так е, значить, було питання про команду, було питання про. Ось ну категорії, наприклад, товарів у вас скільки? Категорії не змінилися з двадцятого року. У нас наразі 12 категорій uh -huh. продукції. У нас є кераміка, свічки, одяг, аксесуари. Там ми їх uh -huh. ділимо ще на декілька є клими, є вироби зі скла з дерева, є прикраси. Uh -huh. Ну, Це такі я основні описала. Кайф yeah. а кількість товарів, яку ви продаєте? Ти маєш на увазі кількість СКЮ, які в нас є, чи кількість продукції, яку ми випускаємо? І те йде, розкажи, і те те. Знову ж таки, це буде приблизно, тому що тут щоб був фактаж, треба дивитися на фактичні mm -hmm. цифри. Я їх так uh -huh. прям в голові не дуже класно пам'ятаю, чесно скажу. Uh, якщо про SKU, в нас наразі близько 600 товарів. Це дуже багато, Особливість нашого бренду полягає в тому, що ми не робимо знижки. Тобто, в нас немає такого, що ми там випускаємо сезонну колекцію, а потім uh -huh. ми її прибираємо з продажу. Uh -huh. В нас колекція виходить і а, більшість виробів ми залишаємо як керіовер. Uh -huh. Бувають такі, які ми знімаємо. Що це означає? Керіовер це значить, що це типу база бренду, яку mm -hmm. можна дозамовляти з часу. Mm -hmm. В нас, звісно, є якісь вироби, які ми там випускаємо як лімітовані, mm -hmm. або через там, важкість виготовлення, або там, через лімітованість матеріалів, або через те, що ми там, бачимо, наприклад, що ми запустили якийсь продукт, і він не дуже класно заходить, ми його можемо прибирати. Mm -hmm. Але загалом, після того, як ми випускаємо колекцію в продаж, ми велику частину цієї колекції потім залишаємо. Аємо в асортименті бренду і через це типу поступово поступово ми додійшли до 600 виробів продукції. Це насправді дуже складно з точки зору продакшну. тому, що тобі весь час потрібно підтримувати сток, тому що тобі весь час треба там не знаю, замість того, щоб щось одне запускати більшими тиражами, дробити це да по по дизайнам і по виробам. Але кожного разу, коли ми приходимо до нашої команди з бажанням почистити ці вироби, вони починають падати в. ОМ. Мару казати, блін, ну це ж Діва Марія, до нас приходять саме за нею а це Варвари, ні, ми не можемо її прибрати. А це там, чіпайте, а це чіпайте. тарілка з першої колекції, ні, давайте її теж не прибрати. І коротше в нас весь час батли ми Коман. весь час не можемо прям ага. ну, сильно почистити, тому ну, виробів багато. Ну, різати по-живому, я розумію. Я розумію я да, це дуже дуже важко, тому що mm -hmm. ну всі вироби наші вони такі ще дуже. Змістовні так, для нас, для, для команди Чутиві, і uh -huh. коротше, важко це відбувається, але все ж таки потрошку uh -huh. скорочувати його доводиться, тому що так, такі великі запаси продукції операційно uh -huh. тримати дуже важко. А якщо говорити про кількість випускаємої продукції, за 23 рік в нас було більше 30 тисяч виробів, але ага. це сумарно по всім категоріям. Звісно, ага. що чогось в нас було більше. Там, наприклад, прикраси, які легше да, виробляти. Є якісь вироби там гутне скло, якісь плетені, ті, які йдуть з дуже великою кількістю ручної роботи, ага. з дуже великою та да, там. Енергозатратністю і їх відповідно ми випускаємо менше, тому що це великий такий продакшн mm -hmm. процес, але да загальна цифра близько 30. ва wow, круто. І коли ми говоримо про стратегію розвитку, на чому вона зараз у вас базується, якщо от говорити про бізнес? А, ну, це комплексне питання. Ем, напевно, найголовніше для нас зараз це закріпитися на міжнародних ринках, збільшити долю міжнародних продажів. Тому що ми завжди мріяли, Гуням буде міжнародним брендом. Звісно, mm -hmm. для нас Україна це дуже дуже важлива. Частину нашого бізнесу. Ми бачимо, що зараз ми в Україні дуже активно розвиваємося, але наші амбіції вони стати брендом амбасадором України в світі. і, Відповідно, ми хочемо все більше розповідати про свій проєкт проект за кордоном, що вимагає великої кількості зусиль. Але ми дуже цілеспрямовано рухаємося в цьому напрямку. Експортно орієнтована стратегія. зараз. Да, да, mm -hmm. да. А яка доля експорту зараз у вас удіть? О, близько 20%. Ага. Да, Тобто, ми її поступово хочемо нарощувати А за рахунок чого? От які канали співпраці і канали виходу на нові ринки, вдо яких Угу. А в нас головний зараз канал це b 2 b продажі, тобто продажі через партнерів. А, на це є декілька причин. Перший B2C доволі складно організовувати з Україною, тому що три тижні плюс-мінус там два-три тижні займає доставка. Два три тижні і... mm -hmm. та, та, на жаль. Так і відбувається розумію. доволі довго, і специфіка нашого бренду полягає в тому, що я вже описувала, що в нас дуже широкий асортимент продукції, тому в нас велика кількість продукції йде на передзамовлення, тому що mm -hmm. ми там не маємо великого стоку. Це наша позиція з точки зору да sustainability, щоб ми не перевиготовляли, тому що це всі вироби вони. Доволі трудоємкі з точки зору та роботи майстрів. А, тому процес замовлення для міжнародних клієнтів на нашому сайті, а в нас є така опція, mm -hmm. він зараз виглядає не дуже комфортно, тому що людині треба розмістити замовлення там, до трьох тижнів почекати на виготовлення і після цього ще близько трьох тижнів чекати на а, логістику. І логістика за кордон зараз України доволі до дорога. А оскільки mm -hmm. в нас немає великих запасів, ми поки що відкладаємо рішення з міжнародним фулфілментом, тобто mm -hmm. з міжнародним складом, з якого можна було б робити mm -hmm. відправки. І відповідно наразі нам простіше продавати через партнерів, які одразу mm -hmm. мають цю продукцію у себе, які одразу можуть її там розповсюджувати по своїм офлайн і онлайн каналам, ніж продавати напряму да, через свій сайт. Ми зараз дуже активно рухаємося в цьому напрямку. Ми багато приймаємо участь в різних там фешнвіках, міжнародних виставках, амбієнтами, зонам же, де ми, власне, шукаємо таких партнерів. В угу. нас вже, мені здається, зараз. Близько 22 магазинів за кордоном, які є нашими поточними партнерами, але на цей рік ми для себе ставимо ще амбіційніші плани збільшити цю долю і власне рухатися далі по геометричній прогресії. Нехай все дається, круто. Я зрозуміла, що це експертне орієнтована стратегія. Коли ми говоримо про інструменти, ну давай, нехай це будуть тактичні кроки, але називаємо їх більш краще інструментами зростання, наприклад, в Україні, але або просто там зростання вашого бізнесу. І це які? Ну, наприклад, використовуються інструментами-колабораціями. Не знаю, наскільки це відображається в продажах, або це там більше бренд маркетинг. Але от до прикладу, І ось які ще інструменти для зростання себе класно показали в останні роки. Які ходи робити зараз? Да, дивися, uh, мені здається, що тут треба розуміти специфіку нашого бренду і бізнесу. Ми uh -huh. uh, нам всього 5 років, uh -huh. тобто ми загалом знаходимося весь час на стадії активного зростання. Uh -huh. І на жаль, я розумію, що так буде не завжди, <enriched to time> <Renaissance> але поки growe, що... ні ні ні. Навпаки, сподіваюсь, що так було б завжди, але, скоріше всього, ні, всі ці п'ять років наш попит дуже сильно переважав нашу пропозицію. Оскільки ми починали як хобі, да, починали з чогось дуже дуже маленького, коли да, там ми зробили там, не знаю, 10 хусток, і їх продали, а потім 50, а потім додали кераміку. І оскільки в нас дуже велика кількість саме ручної праці, нам було завжди дуже складно масштабуватися. Тому що якщо ми вчора робили 10, mm -hmm. це не значить, що ми там завтра можемо зробити умовно 100. Mm -hmm. Тому головні інструменти нашого зараз, да там не знаю, успіху, не успіху, це процеси організації операційної ефективності. Mm -hmm. Тобто цей перехідний період, коли ми з такого хобі проєкту з сімейного проєкту все ж таки почали налагоджувати вже якісь ну, бізнес. Бізнесові структури, ми там а, ввели erp систему, ми налагодили власний продакшн, ми там посилили. В нас є власне керамічне виробництво, ми змогли його докомплектувати технічно і донабрати людей. Тобто останні два роки це те питання, яке в нас було в фокусі, да з точки зору того, як. Це все налаштувати саме як бізнес, як вибудувати цю ефективність, пла uh -huh. правильно почати прораховувати собі вартість, маржинальність і все таке. І власне вибудувати цю схему взаємодії вже з міжнародними партнерами, з українськими партнерами для того, щоб ми мали. Ну, класні постійні контакти а, з точки зору інструментів, які ми використовуємо для того, щоб та там зростати з маркетингової точки зору. Ну, з точки зору попиту, да, слухай, як а... вам це вдалося? От, наприклад, там в ретроспективі, і те, що ви робите зараз, це теж важливо. Яким чином зробити так? Чи що ви такого робили, щоб попит завжди перевищував пропозицію? Я не скажу, що там це еталонно, тому що дійсно, коли там виробництво не справляється, це там, не можна сказати про сталий розвиток бізнесу. Тим не менш, да, якщо ми говоримо суто у цій категорії, як зробити так, щоб попит був значно більше ніж пропозиція? Я не думаю, що в когось з підприємців і є на це дуже чесна відповідь. Угу. Я тобі чесно скажу, да. я не є Нам серійним, так, серійним підприємцем. Uh -huh. Да тому я не впевнена, що я там можу зараз розказати якийсь секрет, uh -huh. який Секрети інша людина, ходу. або навіть я oh, можу okay, взяти. Uh -huh. І масштабувати на там інші якісь бізнеси або інші проекти. Теж я можу сказати від себе да, якусь абсолютно суб'єктивну точку зору, це те, що ми винайшли продукти, ідею, яка була і залишається революційною. Звісно, зараз з'являється дуже багато брендів, да, там, схожих на гоню. Mm -hmm. Але все ж таки в момент, коли ми починали ідея створювати класний дизайнерський український продукт з такою шириною асортименту, який є в нас, і якби розповідати людям глибше про українську культуру, підіймати цю самоцінність і робити це трендово і модно цього не робив ніхто. Можливо, хтось робив, про кого я не знаю, так можу yeah, сказати, yeah. тому що завжди неправильно щось стверджувати. Але, тим не менше, наша ідея на той момент була революційна. Всі казали, що це якась дурня робити бренд, в якому буде і кераміка, і шовк, і хустки. Yeah? Uh -huh. Де, звісно, нам всі якби <laughs> там okay. не знаю, наші друзі-підприємці казали, що це якби не, не логічна бізнес-модель. Ну, Типу, там в усіх цих продукцій різна маржинальність, різні схеми збуту, різні, да? ну, як. Бо взагалі все різне. Ну, там ну і якщо... справедливістю вам вже було важко з виробництвом. Все це Нам було Дали дуже важко, звісно. Угу. Ну там одна історія, коли ти собі знаходиш якогось підрядника і там робиш кераміку, да. і ти бренд кераміки. Да. Або якщо ти там робиш все шовкові понятно. хустки, ага. і ти бренд шовкових хусток. А в нас все просто все підряд і все одночасно. І так же було з самого початку. Тобто, ми були там командою з 5-7 людей, і в нас вже було там умовно цих же 12 категорій. Але нам було цікаво робити саме так, тому що з самого початку це починалося як хобі, в цьому не було якоїсь бізнес орієнтованості. І нам було ну, ми мали в собі силу рушити ці правила. І напевно, ця, якби ідея рушити правила, вона дорого коштує з точки зору сил, наполегливості угу. і важкості, сміливості. Да, там сміливості. Але вона в результаті спрацювала. А, і ну, все, що ми робимо, ми робимо дуже щиро. Ми робимо те, що захоплює нас, те від чого ми кайфуємо. І я думаю, що як би, аудиторія це сприймає. Тобто, uh -huh. ми не шаблонний бренд, який рухається по якимось та, там, не знаю, і заявленим правилам. Ми весь час експериментуємо. А, і я думаю, що це якийсь головний секрет успіху. Звісно що якщо ти експериментуєш, в тебе дуже високий ступінь ризику, бо це mm -hmm. може повдатися або не yeah. вдатися. Yeah. Ну от на да. да. якось так склалося, що ця ідея вона вистріла. Вона була дуже. Ем... Щирою для нас всередині, ми зрозуміли, що вона зрезонувала да, на значно ширшій аудиторії. Але сказати, що я знаю якісь секрети успіху, ну я не знаю, хто їх знає. Mm -hmm. Ну воно ж все-таки ну, дуже... ну, так, да, Ми не в пошуках секретиків, але окей, да, добре, це спрацювало. Наприклад, представленість там дуже великої кількості категорій товарів. Що ще? Яким чином маркетинг як працює, які інструменти були вдалими? Mm -hmm. Або не вдалими, це теж важливо. Ну, Перше, да, це ширина асортименту, тому що ми розуміємо, що людина може прийти до нас і вибрати mm -hmm. собі та, там, особливо гуні часто купують на подарунки, і ти можеш mm -hmm. обрати різні види продукції. А друге, я думаю, ну не думаю, я впевнена, що це увага до ручної роботи, тому що цей е, тренд. він... Популярний він підіймається. Це речі про які ти можеш розказати Correct. історію. Mm -hmm. В нас є сторітелін абсолютно кожного виробу. В нас немає випадкових виробів. А, і це точно дуже важливо, тому що люди купують емоцію, цінність, а не просто якусь річ, яку вони там в гуні mm -hmm. забудуть з часом. А третє, я думаю, що це увага до деталей. Ми дуже прискіпливі до того, з якими матеріалами ми працюємо. Ми з там перших днів розуміли, що ми хочемо створити бренд, який зможе з гордістю стояти на міжнародних поличках там з дуже класними міжнародними брендами. Тобто збивати цю взагалі якусь та, там відчуття меншовартості, що український продукт він повинен бути дешевшим, простішим, зрозумілішим. І все таке. А це спрацювало, тому що знову ж таки дуже багато людей, які так само хочуть. Да, мати класний український продукт на полках і в Україні, і за кордоном. А, ну і четверте, напевно. Найважливіше це там, наша дизайнерська думка. Я розумію, що гуня вона дуже впізнавана з точки зору uh -huh. да, візуальної ідентики. Ми робимо речі, які важко знайти, да, схожі і в Україні, і за кордоном. А це цей якийсь дизайнерський смак, не знаю, особливість uh -huh. того, що ми створюємо. Мені здається, просто почало подобатися людям. Uh -huh. Да, ну це такі фундаментальні концептуальні. Коли ми говоримо про маркетинг бізнес-інструмент, наприклад, колаборації. У вас mm -hmm. є чимало колаборацій, участь у різних заходах. А, ну тобто, власне, орієнтованість на B2B. Є що ще? Слухай, ну Ми це все почали використовувати два роки назад. До Дарок, цього не? ми uh -huh. не знаю, просто публікувалися в інстаграмі і робили якісь там івенти в Україні. Вже колабора... ну, колаборації ні трошки раніше почалися. А, ну, Звісно, це теж вагомий інструмент, як ти можеш залучати іншу uh -huh. аудиторію. Зараз ми дуже активно працюємо над міжнародними колабораціями, тому що ми розуміємо, що це ще кращий uh -huh. вихід на якраз міжнародні ринки, що ми зараз ставимо собі в стратегію. А, ну, Маркетингових інструментів є зараз, звісно, багато. Це там робота з інфлюенсерами, це там діджитал реклама. Uh -huh. Але це якісь такі, як на мене, більш м структурні інструменти, які. ну... Ти зараз повинен використовувати і з ними повинні працювати всі. Це uh -huh. як така база, база. Да, про яку, як на мене, навіть не варто згадувати, тому що і, і так працює бізнес. В цьому uh -huh. немає якоїсь унікальності. Uh -huh. ну, то, і, але це, власне, знаєш, теж підводить нас до думки про те, що роби, ну, типу, досягти успіху не складно. Варто просто робити свою роботу на 100%. Ну, типу, інструменти вони всі вдомі, є, безумовно, є якась. Ап. Автентичність, про яку зараз до речі uh -huh. поговоримо, про якась ексклюзивність, хтось щось нащупав в той момент. Правильне місце, продакт маркет фіт. Якщо на стартаперській мові, все це uh, да, але дійсно є такі базові інструменти, і ти типу, подумати, що щось хтось вигадав якусь магію, неймовірно. Тут зараз наврядчі uh, uh -huh. хочу говорити з тобою про концептуальну таку річ. Якось зараз теж дійсно підйоми Багато брендів ідуть в історію. Того я називаю це автентичністю, плакання українськості і автентичністю, тобто дослідження ідентичності українців, наших нашу Культури, традицій, і є різні кейси, де для тебе проходить межа між автентичністю і шароварщиною, цією умовною, жахливою слово, мурахи по тілу, але це найбільш влучно описує той концепт і розуміння те, що ми розуміємо. Ну, типу, казаки, ці шаравари, власне, від чого походить ця назва. Де проходить ця межа, як ви її для себе відчули? І там твій погляд на те, що відбувається у цьому пласті культурному, там брендів теж зараз. <ган> ну, я хочу зазначити, що все, що я зараз скажу, це моя абсолютно суб'єктивна думка. Іншого не просимо. Да. Тільки так. Я розумію, що тут є дуже різні погляди, Звісно. різні концепції. <ган> я можу Старця. говорити за себе. Мені здається, що це така історія, як це дві сторони однієї монети. З одного <ган> боку, той факт, що зараз дуже сильно піднялася ця національна ідея. З'являється велика кількість українських. Націоналістичних або там не знаю, про українських брендів це е, класно. Тому що по факту це повинно було... про українських навіть звучить як політично. Ну, да, да, Але це пов'язано. да, да, да. але... але такі національні мотиви. Це це, якби класно, це повинно було з'явитися значно раніше, тому що ну, якби, з супротиву того, що в Україні немає нічого українського, народилася Гуня. да, Коли там стало зрозуміло, що якби Наташа перша якби в цю тему занурилася, потім потягнула мене з собою, і ми зрозуміли, що ми нічого не знаємо про українську культуру. І це було дуже соромно з одного боку, uh -huh. а з іншого боку, було таким дуже інтенсивним поштовхом занурюватися самостійно і розповідати. Тобто, з одного боку, те той феномен, який ми побачили сім років назад, він доволі сильно зараз змінюється, і це точно позитивна сторона медалі. Uh -huh. Негативна сторона полягає в тому, що ця тема вона стає такою дуже як це, інфоциганство, я так можу сказати. Mm -hmm. Ну, Тобто дуже багато брендів, людей, не знаю, блогерів вони mm -hmm. не занурюються взагалі питання української культури. Вони роблять якісь дуже поверхневі висновки. Створюють якісь поверхневі, знову ж таки бренди. І, і, як на мене, це ситуація не сильно покращує, тому що там те, що українці починають ходити в трусах з вишивкою хрестиком, це нівелює ну, е, цю культуру, ніж її да, підносить. Е, тому е, я думаю, що вся ця історія, вона в якийсь момент збалансується, і цей хайп він точно пройде на таких високих хвилях, та, як відбувається зараз. <giveness> і вже насправді він спадає доволі інтенсивно. Але залишаться бренди, які там будуть далі проводити рісьчі, копати. Звісно, якби і там якісь е футболки з написом Бейкатар і все таке, якісь дуже не знаю популістичні. Вони теж залишаться, але з іншого боку, це така частина історії. В чому мені здається правда, і в чому якби я дуже надихаюся, спостерігаючи за іншими брендами. Це бренди, які намагаються створюючи якийсь новий продукт, справді занурюватися в ці класні історії. Тому що українська культура, вона ну справді дуже надихаюча. І це те там, чим абсолютно щиро надихаємося ми, і ми розуміємо, що це якась дуже химна думка, що української культури не вистачить на всіх. Ну, це типу часто нам задають питання, а скільки років ви ще зможете зробити там продукцію Та, на <рес> хоч і би український? І Не це так щиро, дивує yeah, так. Yeah, ну, yeah, насправді yeah, yeah. просто uh -huh. тем для дослідження їх мільйон. Uh, є дуже велика там ступінь лінії в українців, бо зараз багато брендів наслідують гуню, і вони йдуть дуже чітко поступав гуні. Ага, рушники з uh, uh, деревом життя. Візьмемо але це те, від чого ми зараз навпаки відходимо, да і намагаємося знурюватися глибше, тому що ми розуміємо, що вже є якісь айтеми, які там. Вони класні, вони дуже символічні, але вони впізнавані. Нам цікаво, якби шукати те, чого мало хто хто бачив. Mm -hmm. І от ми зараз навпаки починаємо поступово збирати власну колекцію Гуні, шукати якісь історії, які да, там, не так просто знайти, шукати по музеям, які не знаходяться в Києві, або по там, якимось бібліотекам. І ми бачимо, що так робимо не тільки ми, що є ті, хто да, там, якісь ініціативи приватні, які з'явилися. Далеко не завжди комерційні, і ось цей факт він дуже надихає, тому що знову ж таки 5-7 років назад цього всього було значно менше. І коли я бачу що цим займається дуже класна молодь, я прям дуже радію, тому що той факт, що українське стає модним в таких mm -hmm. класних кругах, мені здається, що це початок якоїсь зовсім нової історії, і вона відбувається в нас на очах, і це дуже надихає. Uh -huh. Ну теж, я після того як поставила тобі це питання, воно все ж таки віддає якимось набізмом, наче все ж таки є якийсь поділ, що це смак, а ось це гарно прикольно. Да ти слушну думку висловила про те, що воно розвивається, зараз досліджується, воно ось таке все живе, цікаво. Але й дякую, що відповіла на питання що тим, досліджуючи якісь незрозумі... менш зрозумілі, менш ну, популярні. Скажімо так, напрями і прояви, ну у цьому також є розвиток. Власне, і тут, мабуть, десь і проходить вся межа, того що є хайп, ну типа і шароварщина, зокрема, там і несмак. І я буду це говорити. Ну це окей, нормально. Ні, це тут критики, Комусь комусь несмаку, подобається, комусь та, не подобається. Це ж дуже суб'єктивно. Ну, uh -huh. типу, мені теж дуже багато брендів не подобається. Що нормально класно. Але <реш> да, але це також нормально. Uh -huh. Ну тут же ж складно подобатися всім. Да, да. Е, і це хороша новина, не. знаєш, якщо да. ти, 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 ти комусь не подобаєшся, це чудова новина. Enjoy keep going. Ти завжди да. комусь не подобаєшся. Більше і того, що це ж. Не якщо, а коли. І це нормально. Клас. А ви стикаєте з хейтом? Є такі моменти, що комусь ви не подобаєтесь, і ти знаєш про це? Чи ну, можливо були якісь комунікаційні моменти? Щось там не то написали, не там згадали, неправильно висвітлили? Ну сто відсотків. Е... Ну слухай, звісно, було таке. Ми там іноді стикаємося з заздрістю, е... іноді стикаємося з хейтом. Е... Я пам'ятаю, в нас був момент, коли ми запустили першу колекцію одягу і прикраси, і на нас налетіли. Те, у в нас там були такі сережки, моносережка чоловік і жінка, і там така якби скульптурна фігурка вона доволі велика uh -huh. сережка, декоративна, де чоловік і жінка в українському стрій, ну тобто у традиційному вбранні. А, і в якийсь момент до нас в коменти понабігала купа людей, які нам почали розповідати, що це жінка в російському збранні, а що це за матрона, а як же ви взагалі могли, ага. а що це за бренд, і все таке. Ну і власне, ми підготували цим людям дуже ну, типу, ага. розширений коментар того, звідки який виріб, з якого регіону, чим ми надихалися, чому ми його взяли. Ми співпрацюємо з етнографами і насправді дуже глибоко копаємо. Тобто, кожного О, разу все питати, одно яким є... чином ви це знаходити угу. да, суб'єктивна, ну тобто, все одно освіченість українців про українську культуру вона доволі низька. Насправді, і Прим. тут важливо сказати, що. І, там, і я, і Наташа, ми не стверджуємо, що ми маємо якусь експертність. Ми бренд дизайнерський. Тобто ми завжди ретранслюємо своє бачення. Uh -huh. Але для того, щоб ретранслювати це uh -huh. бачення, ми залучаємо професіоналів, з якими ми радимося, для того, щоб не створити цю помилку. Uh -huh. І тому, коли на нас налетіли... це Етнографи чи хто? Етнографи, так. Да, uh -huh. да. Кому, коли на нас налетіли, ми дали типу обґрунтований коментар, що ми звідки брали і чому ми впевнені в тому, що ми не помилилися. Uh -huh. Але звісно, не всіх ця відповідь влаштувала, нам все одно розповідали, як ми не праві, все таке. Але все ж таки головне залишатися чесним для самого себе. Uh -huh. От ми розуміємо, що для того, щоб таких помилок не створювати, нам важливо бути впевненими в тому, да, що ми робимо. А, так, я не можу сказати, що ми стикалися з якимось дуже сильним хейтом. Я розумію, що зараз дуже багато агресії в українському суспільстві, да, і там іноді буває так, що ця агресія справедлива, іноді це питання, наскільки вона справедлива. Та, але е ну, в нас це скоріше такі якісь точкові питання, які ми намагаємося якось врегульовувати там, де ми можемо. Паузи на подяку. Ми дякуємо кооператив Коворкінгу та Studio за підтримку цього епізоду. Кооператив це коворкінг та Studio, де приємно працювати, розвиватися і бути. Дякую вам за підтримку. А що взагалі думаєш про це? Ось зараз особливо ви люди, які працюють з таким ну чутливим питанням, як традиції, ідентичність? Мені здається, що ну з одного боку, це теж має єднати нас довкола одного. одного, Але з іншого боку, дійсно, хто яку вишиванку надів, який де розпис, ну типу важливо там фільтрувати. Я не кажу, що типу, треба пускати, пропускати все, навіть якщо помиляються. Але з іншого боку, тема реально чутлива. Як ці погляди, як це збалансувати і який тут діалог будувати? О, да. і зрозуміло, facebook спільнота там чи — це ще не все, не всі люди, і зрозуміло, що там є різні погляди. Але як це збалансувати там з точки зору ну широкому просторому комунікаційному сенсі? Слухай, я не маю тут якоїсь відповіді. Мені здається, що, по-перше, ну благо, наша аудиторія Гуні, вона дуже лояльна до Бренду. Ну вас хай ще вони люди. цим цікавляться, тому якби я не можу сказати, що ми там дуже часто потрапляли в такі історії. Uh -huh. З іншого боку, я розумію, що зараз ну, в країні дуже важка ситуація. Дуже багато людей знаходяться в такому нестабільному стані. Вони виливають цю uh -huh. агресію, ці емоції через ті канали, через які вони можуть їх виливати. Чи варто з цим боротися? Я не знаю. Я думаю, що треба давати обґрунтовані відповіді там, mm -hmm. де є обґрунтовані okay. запитання. Mm -hmm. а, і все, і закривати цю дискусію. Ну тобто, ми ж не повинні один одному щось доказати. Кожен повинен висловити свою позицію. Бренд завжди повинен висловити свою позицію. Це, типу, моя mm -hmm. е, така думка. Ну тобто, якщо є якась претензія, ти повинен дати відповідь на неї. Да? Не mm -hmm. можна мовчати. Це дуже важливо, але ти далі... з публічним простором да. та, дійсно. далі чи продовжувати цей діалог, якщо йде якась да там просто необґрунтована агресія? Ну ні, uh -huh. цього не треба робити. Не треба нікому нічого доказувати, треба просто uh -huh. вести формат діалогу, а не дискусії. Ну, найс, найс, гарний спосіб. А ти в своїй діяльності які ідеї чи задачі ти себе зараз присвячуєш? Так, ну тут важливо сказати, що я поєдную в собі дві функції: перша це позиція SEO, і друга це позиція все ж таки залученості в креативній частині. Тому що над креативною складовою ми з Наташою працюємо вдвох. Тому головний мій фокус зараз він на стратегії розвитку бренду. Mm -hmm. да, це маркетинг і вихід на міжнародні ринки, і ті стратегії, які ми для розвитку в Україні для себе зараз ставимо. Тобто це там, робота з управлінською командою, mm -hmm. з нашими якимись внутрішніми задачами, побудова цих бізнес-процесів. І це взаємодія з креативною частиною команди, да, розробка нових колекцій, маркетингу. Ми в цьому дуже сильно залучені, тому що ми це все любимо. І все ж таки поки що не готові звідти виходити, тому що це губна mm -hmm. така для нас. все ж таки дуже дуже чітлива, і ми з Наташою там дуже багато наших дизайнерських амбіцій реалізовуємо. Тому і в мене два, два фокуси зараз. Mm -hmm. Есі, а для тебе це і є основна діяльність, які ти себе присвячуєш? Просто от ми з тобою до цього проспілкувалися дійсно про Гуню, Але якщо говорити ось про тебе, про а, Машу вролюк, тобто які діяльності в широкому сенсі або ідеї, або задачі, чи місії на таке слово, ти себе присвячуєш? І чи є в тебе її відчуття? А, ну, наразі мені здається, що Гуня це головний проект, над яким я працюю. В нас в рамках Гуні є ще багато проєктів да, додаткових, які ми робимо. Там, наприклад, нещодавно ми випустили спільну книгу з музеєм Івана Гончара. Він називається України Українці. Це такий а, соціальний проект для Гуні, Тобто, ми це робили з метою розповісти про цей проект якомога більшій аудиторії, допомогти музеї. А, в нас ще є ряд проектів, але вони наразі в мене всі. Це як така всесвіт гуня, яким я займаюся. Але це дуже класно, тому що гуня для нас це не тільки комерційна діяльність, це такий проєкт, який дає нам можливість реалізовувати себе, власні задуми. І він, я не про все, на жаль, можу розповідати, uh -huh. але він дуже різносторонній. Але це все да, відбувається на базі бренду. Uh -huh. Круто. А щодо там тебе і підприємництва, ну тобто, ти в достатньо юному віці почала обіймати там керівні посади. Скільки було тобі років, коли ти стала керівником? А, так, ну мені було е... мені здається, десь 23 роки, коли я стала арт-директором на той момент Бюро Двадцять Четыре угу. 22 чи 23? Воно до речі, зараз ну, існує все добре, так? Да? 24. Вони ну оскільки на жаль, це була російська франшиза, mm -hmm. зараз вони переіменовані в друк mm -hmm. і продовжують існувати. Але якщо чесно, давно дуже за ними не слідкувала. А uh, да, після цього, після uh, досвіду uh -huh. в медіа, я перейшла в uh, Lake Лейкстудіо, якардиректор. Там uh -huh. власне з Наташою. Де да, ви ми, ми до цього познайомилися, бо я ще до цього там працювала асистентом, але повернулася і я як арт директор вже не uh -huh. до неї.сі ну то, тобто є певне чуття там 40, under 30, такі речі. Зараз, звісно, це змінюється, і там середній вік людей в компанії чи керівників він теж знижується, знижується там, зі зрозумілих причин. Тим не менш, останні в віці обіймати такі високі посади, таку зону відповідальності. Як це тобі? І що тобі здається, зумовило такий динамічний розвиток твоєї кар'єри і підприємницької діяльності? Угу. Ну я чесно завдяки чому цього е відбувалось? Давай, давай розділимо я як мені і завдяки чому uh -huh. це відбувалося. Я чесно можу сказати, що я не, не вважаю, що я в 22-25 років була класним керівником. Uh -huh. Я, напевно, була не не керівником на той момент. Тобто я займала цю посаду, але ось цього якогось базового розуміння, що таке класний керівник і як їм uh -huh. бути, в мене точно не було. Це я можу сказати зараз, коли я вже справді займаю позицію керівника. І не скажу, не їсти. скажу, що прям класно, Вважаю, що завжди можна краще а і завжди намагаюся навчатися. Але тим не менше, різниця між мною тоді і мною зараз вона колосальна. Я завжди була дуже активною, і я розумію, що мені цю посаду давали і в першому, і в другому місці, тому що я на той момент закривала дуже велику кількість задач власним ресурсам. Uh -huh. Я завжди була абсолютним трудоголіком, я завжди була дуже відповідальною. Напевно, якась сильна риса моя, власне, це те, що в мені поєднується креативна частина і все ж таки організаційна частина це те, що в людях поєднується доволі рідко. Uh -huh. Ну, типу, переважно те, ти бо креативщик і а, забуваєш взагалі. Я правда на цю зустріч сьогодні на дві години, але це винятковий випадок. Давай так, бо її не було в мене в календарі. Yeah. Але тим не менше, з я почала працювати з 16 років. Тому ну, тут треба зазначити, що в 22-23 там 23, в мене вже був там майже 8 років стаж mm -hmm. робочий. І більше того, з 18 років я паралельно працювала на трьох роботах. Я вчилася тоді на очній формі в університеті з червоним дипломом, працювала асистентом в бренді Lake Studio, працювала дизайнером бюро і ще й мала фріланси окремо. Майже постійні. Тому думаю, що історія мого кар'єрного зростання вона пов'язана просто з дуже-дуже великою інтенсивністю роботи. Ну, тобто, я завжди не боялася брати на себе відповідальність. Мені було класно навчатися і ініціювати якісь зміни. А, да, тобто я ніколи не була людиною, яка там робить, не знаю, від ранку до обіду. Ну, типу, мені завжди було цікаво, як я можу привнести більше в компанію, як там, стимулювати розвиток, що можна винайти. А, ну, і, звісно, це типу, класно було помічено моїм керівництвом, тому мені там, дуже рано дали ці посади. Але з іншого боку, Гуня почалася з того, що мені було 25 років, я займала позицію арт-директора в бренді Lake Studio, це був дуже класний бренд жіночого одягу. І в якийсь момент я зрозуміла, що ну як бачу далі. Я тоді не хотіла свій бренд. Uh -huh. а в мене не було амбіції виїжджати кудись за кордон, і не було розуміння: а от якщо я вже займаю таку високу да, креативну. Посаду в одному з кращих mm -hmm. брендів, а що ж далі? Ну мені вже було да, скучно, я там пропрацювала там три роки або два роки на цій посаді, і, власне, ось це нерозуміння, а що ж далі, а що я можу зробити ще, воно привело до того, що з'явилася mm -hmm. да, гуня. Ну, тобто тяжка робота і curiosity, а, Напевно, так. Да. Да, це, це, допитливість. Допитливість, да. Да, Дякую. Дякую. Да. Не, ми тільки сьогодні читали, там коментар на Ютубі. Типу, багато використовувати англіцизмів, але Кірьості допитливість. Бачиш, дуже... допитливість красива статус. Дякую, надзвичайно, да. Гарно, да, да. надзвичайно гарно. Круто. А як ти зараз для себе відчуваєш? З яким викликом ти працюєш зараз, внутрішньо? Mm. Не лише як керівник, а от як особистість. Mm -hmm. Е, ну, Перше, це е, давай як керівник тобі відповім. Е, це зміна цієї парадигми, бо якщо до цього всю історію да, там, своєї робочої кар'єри, uh -huh. е, я несла більше відповідальність за себе, е, да, і там, е, ну, я малювала дизайни, я там зі ну, тобто е, дуже багато процесів вони були замкнені на мені. Uh -huh. Ну, виконавець більше. Mm -hmm. да, да, я да, була да. більше виконавцем. А, а, то то в останні е, да, два роки я навчилася доделегувати, е, і в мене вже ну майже весь мій час він заключається в роботі з людьми. Mm -hmm. А і ось ця там якісна постановка задач, підбір команди, делегування, те, того як ти заразиш їх ідею, як ти поставиш їм класні кіпя, як ти вибудуєш ці всі процеси, яка буде в тебе корпоративна культура. Це така для мене дуже нова історія. В <свят> mm -hmm. якій знову ж таки, завдяки кюркюрюкюріосіті да, і допитливості, <свят> бачприятила <свят> мені це дуже цікаво. Це щось з чим я не взаємодіяла <свят> раніше. Я розумію, що це теж таке просто безкінечне поле для навчання, <свят> да і це доволі важко. Да, тому що працювати з великою кількістю людей це непросто. часто здається, що ти б сам зробив би швидше і простіше, але звісно, це абсолютно хибна думка. Uh -huh. І ну можу сміливо сказати, що ми в Гуні зібрали прям супер команду. Я вважаю, що в нас працюють дуже талановиті люди і. Якраз у цей процес підбору, мотивації, взаємодії з ними да, він зараз такий новий, цікавий, uh -huh. амбіційний для мене етап, тому що людей стає все більше і більше. Все далі і далі. Я від, <кхід> від точок прийняття да, якихось <праців> е, е, да, цього мікроменеджмента. Uh -huh. е, але це дуже класно, тому що це дає вже таку е, знаєш, більшу картинку. Yeah. Uh, і це uh, класне почуття. Uh, де я знаходжуся як людина yeah, uh, і так, як зараз. Uh, uh, мені здається, що я зараз в такому класному періоді, uh, коли, uh, як uh, каже чоловік нашої операційної директорки, uh, дуже часто, коли дивиться, як ми працюємо, каже: дівчата, треба працювати не 12 годин, а головою. Вот. Це, це дуже класна фраза. Е, мені здається, я от зараз типу, до неї рухаюся. Тому що я все своє життя, ну я вже тобі казала, була абсолютним mm -hmm. трудоголіком, і е, робота вона забрала дуже-дуже. Ну, вона забрала весь мій вільний час. Mm -hmm. Об'єктивно, якби е, всі мої там соціальні контакти, всі мої друзі, вони були всі навкруги роботи. А е, зараз я не можу сказати, що я працюю мало. Я все одно працюю там типу, 8-10 годин на день, але я розумію, що я стала значно. Не більш е, спокійно до цього відноситися, і в мене з'явилося більше е, можливостей для не знаю того, щоб дивитися навкруги, для того, щоб там не знаю, читати книжки. Я зараз дуже інтенсивно навчаюся. Я там пройшла Аспін, декілька курсів КМБС. Е, звісно, це все одно дуже тісно взаємодіє з моєю роботою, але я розумію, що це не тільки про роботу, це mm -hmm. також про мене. А, тому а, в мене зараз такий перехідний період, mm -hmm. коли я, ну, я взагалі не дуже вірю в цю історію про work-life balance. Мені здається, завжди в тебе є щось, що в тебе в пріоритеті, і ці пріоритети весь час змінюються. Але тим не менше, ось ця якась. Ем... Вміння більше спостерігати за навколишнім світом, занурюватися в себе, mm -hmm. не знаю, насичувати своє життя якимись ще цікавими речами. Це той етап, який я зараз проходжу, і я дуже рада, тому що я довго цього чекала mm -hmm. і не наважувалася. Давай так да серйозно чому? А, ну тому що тобі завжди здається, що колись потім ти почнеш жити. Що зараз в тебе такий важливий етап і ти, от і от зараз Або повинен зараз зробити ніколи, все, не, да ні, все. і мені ага. здається, що ну в тому числі повномасштабна війна, вона мене до цієї думки підштовхнула, Тому що в мене з'явився якийсь такий фаталізм. Я зрозуміла, що ну а коли як як не зараз? Ну, типу я не знаю, що буде завтра. Ніхто з нас не знає, що буде завтра. Ну вже немає часу відкладати життя на потім і. Це класно, що відбулися в мені всередині такі фундаментальні якісні зміни. І в житті я сподіваюся, стало життя, да? я сподіваюся да, що в неї якийсь час затримуються. Вот. No, we'll Побачимо, що буде далі. О, окей, да, але щоб у житті було більше життя. Це супер важливо. Ам... Таке звернення промова, ну але короткі, можливо, поінти на щоб порадила звернути увагу людям, які зараз запускають, думають про запуск своєї справи, або щось продовжують створювати на будь якій з позиції. Що б ти мені сказала? Um... Ну, мені здається, що треба бути вірним собі своїй ідеї. Mm -hmm. Це те це така дуже банальна фраза, немає нічого банальніше, ніж це. Але мені здається, Нормально, що вона Навіть важлива, <світ> тому що ну, знову ж таки, коли ми запускали гуню, всі нам казали, що ідея, ну чесно, ну дурня якась. Але через те, що в нас була ця впертість, ми зробили саме те, що ми хотіли. Ну тому що завжди у всіх 250 тисяч порад, як зробити, змінити. І звісно, до них часто важливо. Прислухатися, але внутрішньо ти знаєш відповідь, як хочеш ти. І я думаю, що треба. Я бути кажу, вірним if you know, собі. You know. да, ну, тому що в кінці життя, знаєш, кожен з нас пожаліє про те, що не зробив, більше, ніж про те, що зробив. Якщо ми... Ну, да, да, є таке відчуття. Єсне, може бути. Ну. Але якщо ми говоримо про позитивні речі, давайте. Okay, да, да, да. Да. Про, коли ми говоримо про творче втілення, я б так це да, говорила. Да, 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 да. Про творче втілення. Yeah. Uh, думаю, що це основне. Друге, я думаю, що якби, це така uh, суперечлива історія, але я думаю, що не варто йти в вабанк. Ну, коли ви запускаєте якусь нову ідею, якщо ви її, як зараз модно казати, можете зробити півот, да, там не знаю, зробити MVP, MVP да, да, правильніше Коротше, якщо ви можете, не знаю, запускаєте якийсь бренд, і це не якесь велике виробництво, і ви можете його затестити на не знаю, невеличкому сайті, інстаграм профайлі, подивитися, як веде себе продукт, подивитися, як на нього реагує аудиторія. Краще зробити так. Знову ж таки, якщо у вас є можливість, тому що інакше ти можеш просто запустити якусь. Не знаю, дуже велику історію, а потім зрозуміти, mm -hmm. що щось там не працює, і ти вже не, не встигнеш це змінити. А, ну і третє, ем, важлива для мене. Мені здається, що зараз найживучіші і взагалі найкращі проєкти це проєкти, які поєднують в собі бізнес і соціальну ідею. Mm -hmm. Мені здається, що вже в світ відходить від від ідеї, що ми будемо робити футболки і продавати футболки. Що навіть якщо ти робиш футболки, ти можеш придумати, що ще додаткового ти закладаєш в цей бренд, яка твоя соціальна місія, угу. і чим ти можеш зробити цей світ, хоча б трошечки краще. Ну, тобто я не говорю про якісь угу. та там супервеликі соціальні ідеї. Але якщо ти можеш додавати туди хоч якусь допомогу, точно це треба робити. Amazing. клас. Дуже тобі дякую, друзі. Ви чули? Нехай все вдається. У всіх маш дуже дякую тобі за збінставну розмову. Круто. Дякую тобі.